Мамо, а правда, що завтра весна? Звичайно, прийде на світанку. Мамо, а тато сьогодні вже спав? Йому там м'якенько у танку? М'якенько, синочку. Та ти вже лягай, сильніше біймо ведмежатку. Насниться тобі наш за хатою гай. І бабця Маруся з горнятком. Дорога до річки, зелені луки. Малина, порічка, ігруша. Сьогодні усе ж кереберть, навпаки. Але ж ти поспатоньки мусиш. В сон прийде до тебе маленький дракон і кіт з золотими крилами. Найлагідним, синочку, буде твій сон. Гортайся скоріше до мами. Від того я сьогодні ніяк не засну. Ти чуєш? Мені так не спиться. Я чую, синочку. Ходи, обійми. Нехай просто тато насниться. У сховищі протяг торкається вій. Малюк засинає повільно. Йому сниться тато. І тато живий. Син дихає тихо і вільно.